Краса врятує світ. У Дніпрі запустили проект перевтілення для жінок. Створювати новий образ буде ціла команда – стиліст, візажист, перукар. Ідею запропонувала майстриня і волонтерка Майя Норкіна. З цією мислю я ходила дуже довго. Я їжу в монастирі, я живу в монастирі кожен рік. І після монастиря у мене завжди получается какие-то мысли, вот что-то хочется сделать, вот эта вот мысль, она у меня пришла именно там. Вот я приехала и начала реализовывать. Назву проекту «Я маю право бути» обрали недарма. Програма дає зробити перші кроки у якості стиліста та візажиста. Весь процес можна назвати майстер-класом, у якому теж можна взяти активну участь. Для молодых мастеров, начинающих, которые получили обучение, но еще не знают, как дальше себя развивать, это очень важно. Поэтому я надеюсь, что мы помогаем мастерам становиться увереннее в себе, становиться более профессиональными. Имеем возможность помогать с трудоустройством, подсказывать им, как свои навыки можна вже перевоплотити в професію, яка буде приносити їм доход. Наразі у кріслі пані Роза Мартинова. Троє синів Рози Петрівни у 2014-му пішли добровольцями на передову. Автобус із молодими бійцями потрапив під обстріл. Один син загинув. Двоє інших були поранені та пережили полон. Для матері цей проект – прекрасна можливість звільнитися від негативних думок. Ми хочемо, щоб тоже какая-то изюминка, у нас хоть радость какая-то была. И вы знаете, что у нас есть группа Родина Колы, где у нас мамы погибшие, и когда я им сказала, что они были очень довольны, что я тут сюда попала в этот проект. Каждый надеется, что тоже попадет в этот проект. Створювати новий яскравий образ Розі Петрівні допомагала учениця проєкту Ліана. Дівчина задоволена, що не тільки сама вчиться, а й має право вносити свої корективи. Це дуже цікаво, прикольно. Я узнала о такому проєкті, як цей. І, мабуть, я узнала людей, познайомилася з новими людьми. Минуло 2 години, а модель уже не впізнати. Яскравий новий імідж навіть погляд жінки змінив. Роза Петрівна ділиться, отримала задоволення не лише від результату, але й від самого процесу свого перетворення. Хочеться почувати себе жінкою, що ти комусь потрібна, що тобі хтось безпокоїться, хвилюється, переживає. І сама це удовольствие цього всього процесу. Стас Коновалов, Назар Владимиров, Дмитро Большак, Олександр Височин. Новини 9 каналу.